вона живе, все нормально, а я живу. Корову не виводить на вулицю, каже, бо дощ іде. А тебе, каже, мені не жаль. Він бере таку кошенятку, проволоку на шию йому намотує, кирпичину прив'язує, живе кошеня, в постюрки дає. Хату я два щелчка й куплю. Я требую справедливості. З 2000 року ця людина, 45 років була, ця людина вже нігде і дня не робила. Запив нічого не робить. Як запив, то тут ніхто не спить. Це ночна, це отакий коло, то таке все. І оце проходить, ванна, туалет там у нас проходить, і це постійно, сука, сука. Ми йому проходить, це геть твереза, перезісенька людина. Подухне, подухне, подухне. У них круті телефони, а я стою ось, гол як сокол. Люди привозять тісто, а він розгортається, водку жре. Ну, кажу, я не знаю, настільки людей хватить, як вона здохне, я буду йти поперед Христа і танцювати. До Центрального українського бюро новин звернулась глядачка із запитом перевірити інформацію, подану одним регіональним мовником. У сюжеті колег начебто була однобоко показана інформація, зробивши з героя матеріалу тирана. З серпня цього року мешканець села Першотравенка Іван Павліченко живе у саморобному сараї. Тож чому людина на вулиці? Комусь урвався терпець або питання у землі? Далі. Отому я вже перенісено у ту хібару, що построїв, собачу будку накрив, йолочку мені витягли, кампокси для щастя. Вікна замість стін, покрівля з агроволокна та український стяг біля входу. Попри вже досить прохолодну погоду, 65-річний Іван живе у саморобному сараї. Знімальну групу чоловік зустрів в доброму гуморі, але від нього пахло алкоголем. Нам розповів, з будинку його вигнали колишня дружина і донька. На вулицю викинули і речі пенсіонера. Отут я проживав 18 років у цьому будинку. Трудився, ну кажуть, ти не трудився, ти п'янделигий був і не хочу слів викидати із пісні, засикою, диктатором усе. І в другому селі жив 27 років, ну в совокупності 44 роки, нічого не маю, жінка і депутат ОТГ викинули мене з хати, викинули моє майно. У цьому будинку Іван проживав з дружиною 18 років. За словами пенсіонера, колишня дружина 15 серпня разом з його дочкою вигнали батька на вулицю. Тепер чоловік хоче отримати свою частку від житла. Хоча за документами, які нам показала пані Валентина, власником дому є вона. Дивіться, ось документи на хату, все. Ніхто нікого не дурив, ніхто нікого не... Ну, я не знаю, я вже не знаю, я... Алло, ви мені не предлагайте, люди добрі. Ви мені купіть оця хата, допустим, соя, 30, ну примірно, 30 тисяч. Сплатіть мені 15 тисяч, бо є тут моя частка. Всі тут там приписані до моєї книги, всі. І всі отримали порцію, один я тільки остав. Сплатіть мені ті 15 тисяч, я додавлю, допустим, 30. Чи скільки там, і виберу на свій вкус. Ну ви мене не насилуєте, не шантажируєте. Через постійні образи від чоловіка два роки жила в іншому будинку. Матір забрала дочка. Згодом вирішила повернутись у власний дім, але одразу потрапити у свою оселю не вийшло. Два роки я не могла попасти в хату. Я приїжджала, він не пускав, усе на замки позакривав, я не могла нічого взяти. Ото, що взяла, як ішла, ну хатка та маленька, я ж нічого ж не могла брати. Ну, оце і не встигла додому приїхати з дочкою, уже приїжджає поліція до нас. Ви налазите на його обійця, і оце, і каже, що ж раз нові приїжджають, не приїжджають ж одні ті самі. І оце кожному це об'ясняйся, що я там приписана, що ми ще тоді були розписані. Я не можу зайти в двір, а він нам цього не каже. Я не знаю, що він вам каже, і виношу документи, оце ж все. Пенсіонерка на межі нервового зриву. Жінка розмовляє крізь сльози. З чоловіком розлучилася рік тому. Разом прожили 43 роки. Жаліється на чоловіка, бо той все життя був тираном. Одного разу пан Іван вигнав матір Валентини на вулицю, де в неї стався повторний інсульт. Жінка померла. У неї повторний інсульт, вона померла. Потім він узявся за мене.
О, тут таке мені робив, що страхіття Господня, це невиносимо. Ну і таке впечатлення, що його ну, направляли, цькували. Отак, я не знаю, його наче криша поїхала. Випило воно щось, а в його це манера ж така, як воно, таке воно і було, таке воно. І це, отак у мене за лице ж і плуканув мене. Я там коло кроваті стояла, я ж його ж отпихать. І він мене тако сюди, як заїхав, попав чи висок, чи куди, я впала на кровать. Пан Іван не визнає, що кривдив жінку, ба більше пишається тим, що годував всю сім'ю та ставив дітей на ноги. Якби я кривдив, тоді чого ж вона держала 44 роки за тим, щоб мене ізгнати, терпіли мене 44 роки. Це вважається в логіку, у справедливі. 44 роки, так, вони тиран, я їй такий, сякий, поліцейський, укази даю. Наряди даю, а сам сидю курю, всі працюють, а я курю. Поки я не видержав дітей, поки я не підняв оце хазяйство, все. Зараз у неї все є, все, от собачої будки, все. А в мене нічого, отакий. За словами Валентини, спалахи агресії у чоловіка були постійні та мали спонтанний характер. Розповідь про кошеня ввела нашу знімальну групу в шок. Загулялися те кошенятко щось по столах, а він там щось спалив костер. Те кошенятко щось вилізло на стіл. Він взяв те кошеня. Що це за кошеня, де воно взялося? Ті ж стоять, ну, ті, мабуть, років 6 було, а менші 4. Це ми принесли кошенятко. Я ж думаю, він бере те кошенятко, проволоку на шию йому намотує, кирпичину прив'язує, живе кошеня в костюр кидає. При дітях. Ті діти, вереск такий на цей вибігаю, що таке, те кошеня полуживе, вилазе з того костра. Це страхіття. Під час життєвих історій Валентини було одне питання, чому жінка все ж таки давала шанс кривднику. Раз пішла від нього, уже терпіння закінчилося, прийшло просило, бо тоді ж, ну що, ну пай є пай, а пай раз у год платиться, а пенсія ж то кожен місяць, жити ж то нема, а куре, п'є хлопець, все, прийшов, простила, прийшла, другий раз простила, прийшла, ще й дочка казала, мамо, каже, та це ж ну ненадовго, через місяць, каже, оп'ять оці всі тралівалі будуть, який через місяць? Через тиждень вже отут були концерти. Психологиня Олена Каліман проаналізувала поведінку пана Івана зі слів його колишньої жінки. Така поведінка характерна домашньому агресору-аб'юзеру. Спочатку людина підвищує голос, потім принижує словесно, потім замахується, згодом дає ляпаси, а потім вже починає бити. Потрапити в коло насильства непомітно для себе дуже легко. І, на жаль, жодна жінка або навіть чоловік від цього не застрахований. Частіше жінки, які дуже довго в цих стосунках, тобто більше ніж 2-3-5 років, це також жертви насилля. І вони, і жертва, і аб'юзер, людина, яка чинить насилля, вони мають схожі якісь моменти. І цій жертві важко піти, бо тому що вона, наприклад, може мати такий досвід. У неї був тато алкоголік, тиран, аб'юзер, контролююча, агресивна мама. І тоді для неї ці умови життя, вони жахливі, але вони звичні. Не чекати. І точно, якщо вже дружина, да, якщо візьмемо це з випадку з дружиною, дружина є жертва, чоловік-аб'юзер, то явно жертва його не змінить. Вона може тільки вийти з цієї гри і врятувати себе, і, можливо, тоді їх відносини покращаться. Але їй ще треба буде багато років дуже-дуже тримати свої межі і не включатися в цю гру. А це теж дуже потребує великого ресурсу. Люди, що спостерігають за життям чоловіка у будці, в подробиці родинних чвар не заглиблюються. Співчувають безхатько, мовляв, має доньку, дружину, а живе просто неба. Навіть підозрюють, що позбулись батька через 15 гектарів землі, які він має як пай. Оцю хату знімали вже журналісти. Хай подивляться на ту хату, вони мною командують, оцю хату мені взяти, ще й на яких правах. Оце з тим пов'язу, догадуюсь тільки, щоб мене поставити на колінця, щоб я переписав землю на них. Тобто оцю хату, де я 18 років прожив, я должен її викупити за свій земельний пай. Я отримую від государства вікову пенсію 2,5 тисячі, у мене є зароблених 9,32 гектара землі у колхозі зароблю. І попало 5,37
от бабушки в спадщ. За земельний пай, значить, 9,32, 40 тисяч. І за 5,37, 22 тисячі. Пан Іван визнає, має гроші, на які міг би придбати житло. Та чоловікові хочеться отримати своє від колишньої родини. І не хата мною руководить, люди добрі. Хату я два щелчка й куплю. Я требую справедливості. А вони взяли Бога за бороду, тих прокупляють, тих закупляють. У них юристи, в них там і т.д. і т.п. У них круті телефони. А я стою ось, гол як сокол. Мене крутого нічого нема. Уже спланував, жду адвоката, поки оформлю документи. Це десь в районі пів, ну місяць точно. Аби не бути упередженими у судженнях про життя та відносини між колишнім подружжям, ми запитали у сусідів села Першотравенка, що вони спостерігали за роки подружнього життя родини. Прихильників мають обидві сторони конфлікту. Ситуація не з хороших, я скажу. Що людина в 65 років на дворі – це неправильно. Моє мнення таке. А там, за що вони борються? Хай собі розбираються. Ну, то, що людину вигнали на вулицю – це неправильно. Поки вона жила віддільно, то він жив у хаті. Так як вона сюди вернулася, ну, значить, щось не те, раз він мішав у хаті, значить, його вигнали з якоїсь причини, була якась на те причина. Багато хто піддержує і приносять, і приходить до мене другий раз, можу покормити. Його не жінка вигнала, а розуму не мав. Івана того і його жінки. Справа в тому, що я їх добре знаю. Я працював 3 сезони сільським головою і розбирався з ними там не години жди. Ну, вони позорять себе, оце він і вона, село і дітей. Як через мір вип'є, то тіряє він контроль над собою і може бути скандал. Оце за цього скандал він пішли. Треба, щоб вони помирилися. Та й доживали віка. На старість нікому буде води подати, мене думає, що так. І це все зробила та земля, всі стали багаті. Тим часом колишні подружжя готуються розв'язувати житлове питання у суді. Іван готується до зими просто неба, а пані Валентина хоче спокою для своїх дітей. Ну, зачем ти отак дітей? Мені я як я з хати не виходжу, я на вулицю не ходжу. Ну, зачем ти так дітей позориш? Я не можу.